Привіт, підписники Слободя і ваші. Сьогодні ми будемо іграти Бандер Містері. Правда, я не знаю, хто Бандер у нас. Привіт, ребята. Я не знаю, хто Бандер говорив. Підписники... Поздравляю. Підписники, знаєте що? То було ошибка. Дівчинка з рожевим серденьком. Дівчинка з рожевим серденьком, то Бандер. Блін, я спалився. Підписники, знаєте що? Мені часами паузу треба вставити. Поздравляем вас с окончанием лета. С началом школы. Блин, Мардер тут-то. А кто Мардер им? Девчонка с рожевою, с рожевым сарденьком на тіле. Ну, не на тіле, а нож ей так светится. А все, ее выучили. И все выучили. Вот вона вот вся дівчинка. А, все, раунд закончився? Да, ладно. Так. Ребята, я чайно буду ночь, сьогодні не только закончилося, я вже починаю подмерзать. Дима. Та я піду. Дима, я засрал, я двигаться не могу. Я двигаться не могу, Дима. Я могу вот так. Окей, тут поки і по кайфу з морозовим. Ой. Блін, не пси покайфувати. Я плюс невинний. Ну, для чого? Давай розмовляємо на українському. Я якраз розмовляю по-українському. Я буду розмовляти українською. Блін, то якийсь подозрений, Влад. Це не він. Зараз тобі ви. Дівчинка з жовтим волоссям. І з чутірками на голові, вона Мардер. Я вже вбила, пішу до житися. Так. Вот вона, тільки що боялася. Підписники, давайте тоді я перемотаю чуть-чуть. Всім привіт, підписники, то знову я. Мені повезло, а я став Мардером. Та не ври. Я не вру, я став Мардером. Влад, піднімайся на третій етаж. Ну, на третій поверх. Я вже на третьому. Окей, я йду. Влад, я тобі... Ой, дівчинка. Я не вру, я Мардер. Покажи. Бач? Меня не убивали. Я спалюваю тебя. Я буду искать шерифа. Окей, шериф же десь появился. Ага. Ладно, забирай пистолет, я тебе даю, собирай пистолетик. Ходи, убери ножик. Ладно, доставай пистолет, боже. Ты меня можешь вбить, боже. Ты чё? Ні, не ходи! Не ходи з пістолетом, не ходи! Хак! Я тобі казав, не ходи! А як я умер, вопрос? Ні, на третьому етажі чел! Чел на третьому етажі! Блін! На третьому етажі чел, не десь! А він що, нікого забив? А, так, я... Ні, на
играют два чела. Ну то нічого, ну хоч я щось, ну хоч я щось повбивав когось, так? Діма, повторіся, я мардер. Я шерів. Підписники, знаєте що, я перепитаю той мене, де от зараз начинається раунд, я чуть-чуть перемотаю. Так, дивимось підписники, я невинний підписники. А я убійця. Та кажи. Це собі не кажу. Та кажи. Та кажи. Бай, що собі не кажу. Іди. Ти не мардер. Ти кажи. Блін. Розова дівчинка, я її подозріваю. Ні, вона шерифка. Блін, баба. Забираю твої яйця і валим. Він не йде. Він за інакшою стороною. Так, я таки здав. Там він возле кухні. Возле кухні. Все, я валю. Там... Блін, валим! Та, я навіть стріляв ножем. Тоже! Як він? Вже забрали пістолет. Я так думаю. Я... Розумає, дівчинка забрала. Дівчинка. Є, бой. Я над ним покричусь. Просто підписники. Діма, говори, що я був мардером. Я мардер. Знаєте що? Саме таке. Таке часово не працює. Підписники, я перебитаю. Підписники, я став шерифом, значить. Значить пішли. Пішли шукати ще? Покажи. Покажи, що ти шеріф. Іди в коридор. Ти... Блін, хто то? Розова дівчинка мардер. Яка? Розова. Вон вона там, вона там. То давай. Вон вона там. Я стрельну! Купчанка, я тут. Дима, она тут, давай! Купчанка, я тут. Ты попадешь в меня. Я паритетом! Хорошая ли тебе? Ну, дякую. Я перемотаю той момент, де мене вбили. Наступного раунду, ну, давай подив. Вона довбана, кемперка вона. Вона довбана кемперка. Вона кемперка. Вона довбана кемпер. Вона дивиться за пістолетом. Вона довбана, коротше. Вона не... Біжі! Дівчинка! Біжі за пістолетом! Та ти зібрала. Тепер... Все, вона пішла. Біжі ще, блін! Один на один. Битва начинается. Ну плюс выиграла. Она плюс выиграла. Просто кайф. Она хитрожопая. А, она очень хитрожопа. То ничего. То игра. Я мардер. Подписчики, зараз будет новый раунд. Я виключив запись, тому ми тут казали, що буде один, от, що, блін, я не винний підписник. Я теж не винний. Я не винний підписник. Влад, ти казав, ти будеш по-українськи розмовляти. А, забув. Зустрічаємося на вулиці. Я около вулиці, я на вулиці вже. Я теж на вулиці. Привіт. Я думаю, мені кажуть, що ця дівчинка... Кажуть, то по-українськи здається.
знаете, что вся девчонка різнокольорова Мардер. Мені так здається. Не точно чи саме так здається маленькі то Мардера підписники. Підписники, знаєте, що? Там... В них не попасти так легко. Так, тому вони маленькі скіни вибирають. Знаєте, що підписники? От, то мій перший день, де я знімаю на комп'ютері. Перший раз на мій YouTube канал я знімаю. На YouTube, на комп'ютері. Я танцюю. Окей, я теж можу танцювати. Да, я потанцевала супер. Дим, а потанцуй, как я. Потанцуй, как я. Как я, да? Алло, пизду. Короче, хватит. Синий, помашли мне. Да, маленькая девочка, это Мар... Синий чел, это Мардер. Синий... Ладно. Ти знову забув по-українськи розмовляти, ти знову забув. Влад забув. Владик забув гафа магу. Я забув. Так, підписники, давай ми тут один раз покатаємось. Знаєш, що про курди? На польському це чорт. Підписники, я тут поки рано ще, я так думаю, довго ще буду йти, я той момент перемотаю підписники. Підписники, ми зараз будемо вибирати локацію. Ну, я хоч би цю вибрати. Хочу локацію. А тут раніше була одна супер схованка підписники, її зараз нема. Зараз буде рав начинатись. Фіїй. А, там була схованка. Я не винний. Не винний. Я теж не винний. Зараз мені вийти, що ця дівчина Мардер. Знаєте, що мені здається, от так, от ця, от... Хто там був? Ааа! Блін! Я прийшов! Я, все, я помітив, хто Мардер. Я помітив, дівчинка без лиця, то Мардер, мені здається. Це дівчинка, хто Шеріф, Шеріф, до речі. А хто Шеріф? Це дівчинка. Той, де був Мардером. Той, де там в тому ран... Там, де там в тому ранзі був. То не вона. То не вона теж. То не вона. Я буду шукати, де вона. Стоп, то вона. А, ні, та ти. Ось вона. Де, я не бачу. А, пале, блін, Влад. На кухні є пістолет. А, у дівчинки вже є, все, я палю. Біжим. Допоможіть! Не вбий його, будь ласка. Не вбивай до міста. Не вбивай, прошу. Не вбивай його. Де вона там? Я встиг відверну. Вона сіла на шпагат. Вона підписки, вона, до речі, на шпагат сіла. Малесенька дівчинка мені показувала раніше, що вона міста Діоди. Мені показувала. Я малесенька дівчинка. Кольору.
угадувала мені де місце. Так, знаєте що? У мене де міста 1, у Влада де міста 2-4. Можна зробити, я можу зробити де міста 11. Так, прийшло тоді одиничка. Знаєте що? От Влад такий нік. Знаєте що? От Вадим такий нік і не 23, то от що ви будете дім... Я вбивця. Я тобі буду казати, хто шарів. Не підходи до мене так близько, окей? Я боюсь просто. Дім, мені здається, дівчинка лисить, а то шеріф. Дівчинка лисить, а то шеріф. Хто? Дівчинка шеріф. Ой, лисиця. Ця лисиця, то шерівка. Не показувайся? Така я. Вот, вона около тебе прийшла. Малесенька? Ні, не малесенька, а лисичка. Лисичка? Так, вот вона около тебе! Ну вот, Влад! Я побачу. Зроби так? Все. Все, тепер собирай пістолет. Влад! Ні, мені звини. Вбивайся тепер теж. Прошу тепер теж вбивайся. Підписники, ми маємо... Я вам виключити запись, бой. Привіт знову, підписники, Влад Бумарзер, він мене збив. Вбив! Я а так... зачем ти підходив так близько? Я пістолет думав забрали. А, ну то нічого. Ну наступні рази будь поуважніше, окей? А я знаю, що ти хочеш. Я шерів. Блін. Підписники, знаєте, що от зараз буде новий раунд і буде цікавіше, я так сподіваюсь. Блін, ну не цікавіше. Я шерів. Блін. А, я вже не шерів. Ми поки не знаємо, то марно, дівчинка сама розсепнулась. Давай, стоп. Хто то? Пішли подивитись. А вони вони. Що, її застрілили десь поряд. Мені здається, вот вона, вот ця дівчинка, вот вона. Так, це вона, мені здається, теж. Так, здається, мені теж так здається, що... Так, це вона була. Лізе 22 секунди. 22 секунди, та, до речі, та. Підписники, мен... Я, що ви собою, як буде звати, дивіться, от, де мій стат 1. Що, хочете мене додати? А вот он чоловік. А це міник. Та, майже подібно у нас. Де мій стат 23. Як би кімет, кілька в мене 23, а в ньому 1. Я не винний є. Знову розсепнувся хтось. Мені здається, червоний чел, це він. Вон за мною там. Ні, жовта дівчинка, мені здається. Знаєш що, не йти туди. Я не хочу бути. Підписники мені треба виключити. Знаєте що, я заскану Бартера. Що? Що ти був підписати? Мене плюс били. Ну, дякую, шеріф. Дуже цікавий шеріф. Прям допоможний шеріф. Дуже дякую тобі. Підписники, коли ран начаться, я знову включу камеру. Я знову включу камеру, коли ран начаться всім. Дякую.
Підписники, я став невинний в той раунд знову. Ну то, ну чо? Ігра так задумала, ну то нічого. Блін, ще в якийсь вже червоний. Від подозрительний дуже тільки що для мене. Мені здається, що... Ей-ей-ей! Дай що він на мене подивився, потім розвернувся і пішов. Блін, всі... Червоний. А, дівчинка ще з рижими волоссями барде. Ми змогли. Так, підписники, знаєте що, така може бути, влада не може, не може бути. Вон, начути маю на увазі. Зараз, наступний раунд я перемотаю підписники, може ні. Може не знаю що. Німа, хочеш фокус покажу? Фокус, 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 фокус. Окей. Давай за мою голову. Блін, я відлетів. Блін, оп. Блін, а! Я отошел, где есть место. Не встигли підписати. Потім я на другу голову попробую запрыгнуть. А не винний підписики. А я... Дім, я дичку супер нашов. Я тут теж дичку супер знайшов. Я тут теж супер... Я в який ще... Я вгувався в червоній жижі. Ще чел дуже... Влад, я тебе бачу. Ти бачиш червоні капсули? Упевнено. От. А, так. І там є дирка одна. Правда, не заходи до мене, я там є. У першій капселі. За першою капселю. Привіт. Влад, прошу виходи. Прошу виходи. Я маю виходити. Дівчинка, жовта дівчинка, то мардер. Жовта дівчинка, то мардер. Жовта дівчинка. Щоб спомнив, то мати. Виходимо, ми вже не баягузки. Ми вже не баягузки. Виходимо. Діма, хочеш свою нишку покажу? Ні. Всяко я. Доброго дня. Доброго. А моя нишка тут є. Моя нишка тут. Ладно. Що шукати бардера? Ой, ми вже його знайшли, правда, не повністю знайшли. Чорний. А його зараз. Ба! Біжим! Біжим! Блін! Я тут заховався. Все, я теж сховався. Мені здається, вона мене не помітила. Підписники, я чуть не помер. Я заховався, так за мені. Я піду подивлюсь, я же не баю пуска. Я почекаю. Все, вона піде, я сховаюсь. Я так думаю, її нема. Я пішов, її вроді нема. Мені здається. А на мені не хочеться. Я на мідному місці стояв. Блін! Вона мене застріла і вбила. Підписники, давайте подивимось. Давайте тоді подивимось за Владу, окей? Влад, виходи, ти ж не бая гуска, виходи, ти ж не бая гуска.
А все, раунд закінчився. Зроби прикольний нить. Та дуже прикольно. Ого. Ого, єде. Водошу її попуряль. Уношу її. Крутий. Пішли вибирати локацію. Та, будь ласка, цю, Дін. Чи, будь ласка. О, давай оцю. Давай оцю. Підписники. Я не розумію, що ця локація буде. Я не розумію, що ця локація. Підписники, то останній раунд, і знаєте що? І ми на тому закінчуємо на помардеру. Ой, ще рік, до речі. Наконець-то будь. Які маші ліс. Вот. Покажи собі шеріф, покажи. Окей, я зараз покажу. Пишу, щоб ніхто то не бачив, окей? От, бач. Дивись, от. Я покакався. Ага. І ще... Я на нічку топову знайшов, іди сюди. Так, я там вже був. Підписники, на сьогодні ми по Murder Mystery закінчуємо. Всім па-па-па-па!